Він зручний, але небезпечний. Сьогодні все більше українців роблять покупки через інтернет. Придбати товар з будь-якої точки світу і в будь-який час – приваблива перспектива. Проте подобається вона не тільки благонадійним покупцям і продавцям, а й шахраям. Ми вирішили поцікавитися в наших народних експертів, як часто вони купують онлайн і чи натрапляють у мережі на аферистів. Купуємо зараз майже все – від продуктів до предметів побуту. А було таке, що натрапляли у шахраїв в онлайні? Я доволі продвинутий користувач, тому в мене таких випадків не було. Ніяких заздалегідь переказів якихось грошей до перевірки товару за можливості. Ви вважаєте, що це зараз дуже актуально і навіть зручніше, ніж традиційні покупки в магазині? Ну, як мінімум безпечніше з ковід-ситуацією. Ну, менше потрібно контактувати в магазинах. Останнім часом я в інтернет-магазинах купую дуже рідко. А щоб дуже перевіряти, ні. Ви в інтернеті купуєте щось? Ні. А чому? Абсолютно. Ну, чого-то нет довір'я так. В основному речі, там, ну, не дуже дорогі товари. Все простіше, не треба нікуди ходити, більше можеш обрати продавців. А як, можливо, от, якщо не перевірений магазин, ви його якось перевіряєте особисто? Ну, читаю, ну, шукаю коментарі, відгуки там через знайомих, там в інтернеті, на інших сайтах. Я покупаю в інтернеті, ну, сказати, що много, то ні. А що саме, якщо то можете? Тяжко, такий складний питання. Ну, продукти не покупаю, а речі покупаю. Я, мабуть, чоловік старої закалки, треба все побачити, пощупати. У мене комісійний магазин ко мені іменно приносить. Очень много того, що купили в інтернеті, продають то, що не підійшло. В інтернеті купуєте? А що я повинна там покупати в інтернеті? Ні. Я в ВТБ покупаю, в других магазинах. А чому, не довіряєте інтернету? Чого це я інтернету не довіряю? Я довіряю. Купую. А розкажіть, що саме купуєте? Як часто? Не часто. А чому? Ну, я на пенсії. Обычно это одежда или детские игрушки. Не часто. Натрапляли коли-небудь на шахраїв у мережі? Нет, но на людей безответственных, да. Ну, я обычно смотрю отзывы и количество подписок, если это Инстаграм. Вы в интернете купуете? Ні. А чому? Продаем.